Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Петицію про припинення дискримінації проти нещеплених дітей підписало 497 хмельничан. Ще 3 підписи, і цього буде достатньо для її розгляду Хмельницькою міською радою. Марія Горобець, авторка петиції, розповіла, чому виникла недовіра до вакцинації. Дивимось. В пологовому мені тоді запропонували зробити 2 вакцини – БЦЖ на той момент та гепатит, від гепатиту. На цей момент так само, здається, так і роблять таку вакцинацію. БЦЖ не було в наявності, а від гепатиту в мене неонатолог запитала, чи я планую робити. Я в неї запитала про якість вакцини цієї і про країну виробника. Вона сказала – Бельгія. Про якість вона просто промовчала. В її очах я тоді прочитала відповідь на своє питання і написала відмову. Ніколи не сумнівалась в якості медицини, доказової медицини, але з народженням доньки я просто більш детально поглибилась в тему здоров'я, більше, ніж медицина, напевно, здоров'я. Я почала читати. Мене дуже здивувало, що немає ніяких досліджень, наприклад, того, які поствакцинальні ускладнення є у дітей. В Україні взагалі зараз дуже така досить печальна ситуація. Зараз поствакцинальні ускладнення не визнаються такими. Батьки просто не є почутими. Я взагалі не є агресивним противником вакцинації, але особисто для мене є 3 основних чинника. Це якість вакцини. Також про ефективність вакцинації. Гарантом того, що ви зробили вакцину, гарантом цього не є, що ви захиститесь від хвороби. І третє – це період загрози епідемій. Запрошую всіх на мітинг в Києві за вільний вибір проти дискримінації 22 серпня о 12 годині дня біля адміністрації президента. Особисто я зробила такий невеличкий крок, створила петицію до міського голови міста Хмельницького, щоб він також підтримав нас як батьків та надав нам можливість нашим дітям отримати право на освіту. Про те, як повернути довіру до вакцинації та як бути батькам з нещепленими дітьми, говоримо разом із Борисом Ткачем, начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, Світланою Губай, виконуючою обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, та Світланою Русіною, журналісткою та блогеркою. Вітаю вас. Вітаю. Оскільки петиція стосується обох департаментів, департаменту освіти та охорони здоров'я, хто із департаментів буде готувати проєкт рішення і чи можна попередньо говорити, які акценти плануєте робити в цьому проєкті? З вашого дозволу я почну. По-перше, ніхто вже не сумнівається, що петиція набере достатню кількість голосів. І хто буде готувати відповідь, це найменше з цих питань. Відповідь підготуємо, це може бути спільна відповідь від управління охорони здоров'я, департаменту освіти. Ми можемо залучити до підготовки відповіді юридичний відділ міської ради, тому що питання петиції звучить саме про дискримінацію і порушення прав. Але суть петиції, вона, скажімо так, не зовсім місцевого рівня, це петиція не до міського голови, якщо би так брати по ходу. Тому що питання стоїть на загальнодержавному рівні, питання поставлено виконуючим обов'язки міністра і міністром освіти і науки, через те на місцевому рівні якось вплинути на закони України, на рішення міністерств ми, по суті, не можемо. Пані Світлано, вам є що додати до цього? Ми маємо дотримуватися чинного законодавства. Пані Світлано, а ось ви мама 2 дітей, доньки та синочки. Ваші діти щеплені? Мої діти частково щеплені. Я хочу зазначити, що насправді від початку я була таким ярим вакцинатором. У мене старший син щеплений абсолютно по графіку. І до того моменту, поки в нього після КПК не сталися, можливо, це можна назвати ускладнення, це температура більше 40 градусів, фібрильні судоми та сип.
От, і також він часто хворів бактеріальними інфекціями, і ну, ми дуже багато докладали зусиль, щоб виправити його здоров'я. Наразі він декілька років, десь років 4, не звертався до лікарів і не вживав ліки, окрім активованого вугілля. Ну, власне, він КПК, ми робити йому не збираємося. Донька щеплена КПК повністю, і вперше, і вдруге. От, і від гепатиту отримала одне щеплення. А як ви ставитесь до того, що дітей без щеплення не хочуть допускати до школи? Насправді це, власне, більше питання до міністерств двох. Це Міністерство освіти та Міністерство охорони здоров'я, аніж до якихось місцевої влади чи блогерів. Але, ну, дійсно, є своя думка така, що перед тим, як щось забороняти, власне, треба зробити законодавчу базу досконалою. Натомість, ну, пані Гриневич зазначила, що не проблема навіть ті діти, яких не пустять до школи, не щеплені, доступ до освіти їм буде гарантовано за допомогою індивідуальної освіти, а саме сімейної форми навчання. Але якщо звернутися до законодавства, то виходить, що наказ, який би вносив зміни до положення про індивідуальну форму навчання, і, зокрема, про сімейну освіту, він залишився на рівні проекту. Він мав виноситись на громадське обговорення в листопаді 2018 року, але далі обговорень, далі проекту справа не дійшла. Тому зараз, говорячи про сімейну освіту, ми говоримо про порожнечу, тобто про законодавчу таку білу пляму. Я дивлюся, що пані Світлана хоче... Перепрошую, так. Наразі цей наказ вже прийнято, він датується від 10 липня 2019 року, номер 955, це про затвердження положення про індивідуальну форму навчання. І він ще, ну, скоро ми його вже побачимо, це положення. Наскільки я зрозуміла, що цей наказ міністерства, він мав пройти погодження всіх інших профільних міністерств. Наразі поки він це узгодження не пройшов. Тому зараз говорити про таку форму освіти, як сімейна, для здорових дітей нема підґрунтя. Друге, навіть якщо така освіта законодавчо з'явиться, то, як зазначила одна з представниць альтернативної освіти Ірина Браницька, є такий момент, як складання індивідуальних траєкторій. Навіть представники, які працюють в галузі альтернативної освіти і вчаться в кращих демократичних школах, як складати індивідуальні траєкторії, демократичних школах світу, Іспанії, Ізраїлю, США, вони не вміють і не знають, як складати ці індивідуальні траєкторії. Тобто в даній ситуації держава, вона не може залишити на призволяще дитину і сказати, робіть з нею все, що завгодно. Водночас дистанційна освіта, яка також є одною з форм здобуття, вона платна. В Хмельницькому жоден заклад не має ліцензії на надання дистанційної освіти. В області також жоден заклад. Є таких кілька закладів в Києві. І здобуття освіти там платне. Наприклад, якщо я не помиляюся, в Оптіма та Афіни, це такі дві потужні школи, для дев'ятикласника, наприклад, яким є мій син, там 8 тисяч гривень за рік. Ну, тобто, таким чином, якщо освіта вже настільки не кисло вартує, то доступність тут, про доступність не йдеться. Оскільки ми зараз вже доторкнулися до теми освіти, я хотів у вас, пані Світлана, запитати, як буде от з першокласниками, які будуть не щеплені 1 вересня. Ось ці діти ще не навчені навчатися. Якщо їх перевести на таку домашню форму освіти, як ж там бути, як їм вчитися, якщо вони взагалі не вміють цього робити? Насправді, ми наразі і говорили попередньо, до нас зверталися із заявами про зарахування в перший клас ще до 1 червня, і ми говорили про те, що діти мають бути щеплені. Тобто, ми батьків про це попереджали, і зараз попереджаємо, постійно говоримо про те, що вони мають бути щеплені, тому ми будемо рекомендувати дітям щепитися і все ж таки навчатися у клас. Якщо будуть якісь індивідуальні звернення, то ми відповідно вже до кожної ситуації будемо рекомендувати якусь форму навчання. Пане Борис, у вас ще хотів запитати стосовно цієї петиції. Зрозуміло, що
Питання петиції, які піднімаються, це не компетенція міської влади. Але тим не менше, як ви вважаєте, ось ця петиція, вона може звернути увагу Міністерства охорони здоров'я, щоб вирішити цих три головних чинника, яких називає Марія Горобець, авторка петиції, а саме про якість вакцини, ефективність вакцинації та період загрози епідемії. Чи може Міністерство охорони здоров'я звернути увагу на цю петицію і от поговорити про ці три пункти? Ну, дивіться, по пункту першому про якість вакцин, ну тут можу я вже сказати, що якість вакцин перевірена. Всі вакцини, майже всі вакцини європейського виробника. Є одна вакцина, яка виробляється на підприємстві в Індії, але вона має сертифікат і Всесвітньої організації охорони здоров'я, інших компетентних органів. І сказати, що це вакцина неякісна, ну, це неправильно. З приводу того, що ми чули і від автора петиції, і від моєї сусідки Світлани, про те, що після вакцинації піднімається температура, з'являється сип. Ну, вакцина – це такий самий медичний препарат, як і будь-який інший препарат. І на нього так само на введення може бути реакція. Підвищення температури – це, ну, скажімо так, часта реакція на введення вакцини. Вакцина – це є сторонній білок, і організм реагує на його введення. І якщо це гіпертермія триває там 1-2-3 дні, це не є щось катастрофічне. Да, дійсно, краще зробити, щоб його не було, але якщо воно є, ну, це не є ускладнення. Тут треба ще розділяти, знову ж, такі поняття, як реакція на введення вакцини і ускладнення після вакцинації. Я є начальником управління охорони здоров'я 4-й рік. За цей період, коли я, до того я не можу просто статистику навести, за цей період ускладнень вакцинації не було. В Хмельницькому. Реакції на введення вакцин, вони зустрічаються часто, але вони проходять впродовж 2-3 днів. Через те, в плані якості вакцини, ну якось тут впливати, взяти ще якісніше. Ну так, ну допустимо, закупили б замість індійської якусь іншу. По-перше, не факт, що та інша має ті всі сертифікати. По-друге, якщо вона навіть і має сертифікат, ну, то я думаю, що все одно якісь реакції на введення і тих вакцин все одно можуть зустрічатися. Можливо, вони будуть рідше, але вони все одно будуть. Тобто сказати, що якісь інші вакцини і змінять абсолютно, можливо, відношення просто громадян зміниться, але підхід до вакцинації той самий. А ще говорити про загрозу епідемії? Останні кілька років, хоча слово епідемія не звучало, але в нас, по суті, була епідемія кору в Україні. Вона почалась 17-го року, 18-го року цей спалах, як називає Міністерство охорони здоров'я, наріс, і на початок 19-го року він досягнув свого апогею. За цей період є кілька десятків померлих. І однозначно, що тільки вакцинація може врятувати. Причому автор петиції, вона чітко підмітила, що вакцинація не повністю забезпечує захист від інфекції. При цьому захворіти можна, але вона забезпечує про перебіг інфекції в більш легкій формі і забезпечує, скажімо так, уникнення важких ускладнень. Пані Світлано, а як ви гадаєте, нещеплені діти, які не підуть до школи і дитячого садочка, таким чином захищаються хто? Нещеплені діти чи вакциновані діти? Ну, власне, я не можу бути компетентна з цього питання. Я можу лише розповісти про те, які питання в мене виникають. Наприклад, чи було досягнуто ось цього такого загальноприйнятого відсотку колективного імунітету щодо кору. Це 94,5% в Україні. Адже навіть в радянські часи, коли ніхто не запитував себе, чи потрібно робити. Всім робили однозначно. І тоді були такі випадки, що посадовці своїм там нащадкам не робили вакцинацію. Це я знаю точно. І купувались довідки. Ну, така в нас держава. Тому виникає питання, чи колись був оця ідеальна цифра 94,5. І що ви ще спитали? Як ви вважаєте, кого захищає таким чином? Вакцинованих чи невакцинованих дітей?
Я однозначно вважаю, що дискримінації не буде, а дискримінація назріває навіть не з боку медиків, дискримінація назріває з боку поляризації суспільства цією темою. Це в нас журналістів називається тема, яка, скажімо так, сприяє ворожнечі. Так само, як і політика. Вже ділять на табори, і причому йде таке спілкування досить емоційне, без фактажу, що мені дуже не подобається. Я знаю, що я не відповіла на ваше питання, але я не можу сказати, чи захистити. Я вас зрозумію. Я єдине, що можу сказати, що треба все фіксувати. Якщо дійсно ось ця саме вакцина цього виробника зараз вводиться, то всі випадки і ускладнень, і реакцій має бути якийсь реєстр, де ми можемо побачити. І потім МОЗ вже буде визначати на основі цих даних, яку кращу вакцину, з якою краще вакциною мати справи. Чи є в нас такий реєстр? Не знаю. Єдине, що я можу сказати, от ту реакцію сина тоді в картку не внесли. Пане Борис, можете прокоментувати на рахунок реакцій? Чи є такий реєстр? Реєстру реакцій точно немає. Реєстр ускладнень відмічається. А реєстр реакцій, ну, по-перше, тому що воно і в інструкції до вакцини. Знову ж, автор петиції говорив, що це ніде не досліджено, ніхто його не бачить. В інструкції до вакцини оці всі реакції, вони прописані про те, що вони можуть бути. І через те, коли вони є, ну, нічого надзвичайного не сталося. Коли наступає вже не просто реакція, а ускладнення, тоді це реєструється, тоді це дійсно фіксується. А де це можна побачити? Ну, я не бачив поки що ускладнень, через те я вам сказати. А щоб інші вакцини, не КПК, а, наприклад, АКДС, були ускладнені? Не було ні на одну вакцину. За останні кілька років в місті Хмельницькому ускладнень вакцинації не було. Ось ви говорили про табори, і дуже доречно, голова громадської організації «Кабінет допомоги вагітним жінкам та сім'ям з дітьми Світанок» Олена Голяк розповіла, що на форумах батьки поділились на два табори. Одні підтримують щеплення, інші – ні. Незважаючи на те, що сама пані Олена підтримує ідею вакцинації, вона проти розділення дітей на щеплених та нещеплених. Дивимось. Ми взагалі стараємось не чіпати тему щеплення, адже воно досить суперечливе і викликає багато сварок навіть між батьками. Є дві течії, одні прихильники щеплення, одні категоричні противники. Але в основному батьків розлючує, навіть можна сказати, така от ситуація, коли розділяють дітей на щеплених і нещеплених. Ілона пише, наприклад, у всіх розвинених країнах ведеться реєстр поствакціональних ускладнень. Компанії виплачують мільйони для постраждалих, хоч можливо влаштувати відповідний догляд. У нас же ж мама підписує, коли роблять щеплення, підписує, що всю відповідальність вона бере на себе за реакції. І я особисто категорично проти дискримінації дітей. Неважливо, чи щеплені, чи не щеплені, взагалі в будь-якому випадку проти дискримінації. І чому мам діток, які проти щеплень, мають зрівнювати з багном? Тобто вона пише, що хоче її дитина щеплена, але вона не забороняє спілкуватися з нещепленими дітьми, тому що це якась дискримінація. Також одна мама написала, що таких дітей нещеплених, от це якийсь маразм, коли навколо ходить море наркоманів, алкашів і нещеплених дітей. Тобто в нас є такі вислови, що інфекція розповсюджується серед наркоманів, алкашів і нещеплених дітей, прирівнюють до такої категорії. Зараз, наприклад, серед мам ми спілкуємося, не всі кинулися робити щеплення. Дехто, на жаль, шукають якісь виходи, їдуть в райони якоби робити щеплення, ми розуміємо, що там їм хтось буде записувати. Це і втрачається контроль над ситуацією, тому що наразі країна знає, скільки відмов, скільки дітей щеплених, скільки не щеплених. Пане Борис, я попрошу вас одразу прокоментувати ситуацію на рахунок того документу, який підписують батьки, таким чином повністю відповідають за реакцію. Значить, коли ми беремо згоду батьків на вакцинацію, там нема про те, що батьки беруть повністю відповідальність. Там є про те, що батьки дають згоду на вакцинацію, про те, що вони ознайомлені з можливими реакціями та ускладненнями. Якщо їх не ознайомили, вони мають право не підписати, попросити ознайомити, тоді їм дають чи інструкцію ту саму до вакцини, яку можна почитати, чи там протокол лікування, протокол вакцинації, тобто ознайомити повинні.
І батьки, коли розписують, вони дають згоду на щеплення і підписують про те, що вони ознайомлені з можливими реакціями ускладнень. Про відповідальність мова не йде. А ось ви кажете, що 4 роки не було ускладнень у місті Хмельницькому, але не приведе Бог, таке трапиться. Хто у цьому випадку буде нести відповідальність? І кому, до кого батькам звертатися? Дивіться, по-перше, звернутися треба, роблять в нас вакцини, вакцинація робиться на рівні первинної медичної допомоги. Тобто це сімейні лікарі, педіатри в амбулаторіях сімейної медицини. Там є зав амбулаторію, там є головний лікар, там є заступник головного лікаря з материнства, дитинства. Тобто раптом щось таке трапиться, треба почати з найменшого, з завідуючого амбулаторії. Про відповідальність тут мова поки що не стоїть. Чому? Кожен такий випадок, він створюється, комісія розглядається і вивчається, чому це ускладнення наступило. Якщо дитину не обстежено, допустили до вакцинації і ускладнення наступило через те, значить покарання буде нести лікар. Якщо вакцина введена неправильно, не в ту ділянку, значить покарання буде нести медсестра, і так само лікар, той, хто зробив цю вакцинацію. Якщо ускладнення наступило на фоні дотримання всіх правил, особливо винних тут немає, тому що так склалося, я ще раз кажу, на введення будь-якого медичного препарату. Тобто ні держава, ні виробник не буде нести ніякої відповідальності? Не буде. Я бачу, пані Світлана, як в школі так на руку. І у зв'язку з цим дійсно запитали, що могло би повернути довіру до вакцинації. Це впевненість, що держава не полишить в скруті. Наприклад, у США, я знайшла такі дані за 2017 рік, за даними Американського центру контролю захворювань, 63 тисячі дітей отримали травми і каліцтва від вакцинації. При цьому, щоправда, за останні 30 років грошові компенсації отримали 6600 людей. Ніби за 30 років це не так багато, але разом з тим йдеться про мільйони доларів, і держава має таку практику. При тому, що в США дійсно суворі вимоги до вакцинації, вони все одно передбачають законодавчо, що такі будуть компенсації. В Нідерландах також, в мене, наприклад, подруга там живе, вона щеплює дітей, але в них є також страхування від ось таких наслідків. Я хотів би доповнити, я теж теж була в Нідерландах? Ні, маю цікаву інформацію про те, що в Італії заборонено нещепленим відвідувати садочки і школи. Якщо такі діти відвідують, батьки мають проплатити штраф 7,5 тисяч євро. Але потім можна відвідувати? Можуть відвідувати. Дивіться, ідеально 100% ми не досягнемо ніколи. Чому? Є діти, які мають медичні протипокази до вакцинації. Навіть якщо їхні батьки хочуть вакцинувати, їм не можна, в них є медичні протипокази, і вони відвідувати можуть. Отут мова йде якраз про колективний імунітет. Тоді, коли більшість, 94,5, як казала пані Світлана, відсотки щеплено, тоді оці діти, які мають медичні протипокази, вони можуть так само бути в колективі, і вони будуть, скажімо так, гарантовано, що не на 100% так само, на 94,5% про те, що вони не захворіють. У нас залишилось трошки часу, я хотів повернутися до питання школи. Ось 1 вересня діти підуть до школи, і, напевно, в школі будуть перевіряти ці довідки. Тільки що в коментарі пані Олена ми чули, що вже батьки беруть такі довідки не зовсім чесним шляхом, їздять в райони і якось там ці довідки беруть. Чи плануєте ви перевіряти такі довідки на їх реальність? Я так розумію, що ці довідки мають бути за місцем прописки, так, за місцем обслуговування, тому я думаю, що вони, більшість, це буде все ж таки з хмельницьких закладів охорони здоров'я. І якщо частина в нас є такі діти, які навчаються з інших місць, то я думаю, що це вже компетенція саме установ закладів охорони здоров'я. Довідки будемо перевіряти ми. Тобто з неправильними довідками ніхто в школу не піде? В наші повноваження входить тільки те, побачити, чи є ця довідка. Наостанок хотів у вас запитати, але в нас залишилася тільки хвилина. Як ви гадаєте, як можна вийти з такої ситуації, яка склалась навколо школи і цих довідок? Хтось один, дуже коротко. Пане Борис. Я би все-таки закликав більшість вакцинуватися,
Тим більше, що ми і так бачимо за останні, скажімо так, місяць активізація такої вакцинальної кампанії, не дивлячись на те, що є і противники, є ну, не тільки противники вакцинації, противники підходу до цього, але вакцинуються люди активно, і ми запрошуємо всіх ще прийти в наші амбулаторії сімейної медицини і щепитись. Дякую вам за те, що сьогодні провели таку роз'яснювальну роботу. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, як повернути довіру до вакцин та як буде батькам з нещепленими дітьми, які вже 2 вересня підуть у школу. Гарного всім вечора та до зустрічі у наступній темі дня.